9 в Україні. Підсумовуємо інформаційний ранок вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє українських військових поранені попередньої доби на Донбасі. Бойовики 26 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Били переважно з мінометів та гранатометів. Біля Лебединського на Донеччині противник після тривалої перерви використовував танки. Від опівночі штаб ООС зафіксував 6 ворожих атак в районі Новолуганського, Гнутового та Павлополя. Бойовики ведуть вогонь і по мирних кварталах. Зі 120-міліметрових мінометів напередодні вони атакували село Кряківку на Луганщині. Також ворожі міни пошкодили будинок культури в селі Південному під Горлівкою. Під постійним прицілом окупантів і жителі селищ на західних околицях Донецька із прифронтової Красногорівки. Репортаж Руслана Смащука. Хрусткий степовий попіл, вирви та бліндажі бойовиків у зоні прямої видимості. Це нульові позиції під Красногорівкою. Тут супротивник, використовуючи як прикриття міжнародних спостерігачів, влаштував загострення. Два дні підряд якраз як в них працювало ОБСЄ, що на їхній завод цегляний заїжджали білі автомобілі. І після того в них з'явився утьос, якого до цього не було. В них з'явилася ЗУшка, з якою вони по нам працювали 24-го числа. Військові розповідають, під час загострення бойовики знищили вантажівку і не давали евакуювати поранених. Вони завезли боєприпаси до себе на територію ВОПа. Ми підняли БПЛА, скоректували по БПЛА свою техніку і відпрацювали. Ми бачили, як вони евакуювали своїх 300-х, але ми вже не відкривали вогонь. Ми дали можливість забрати їм своїх поранених. Але коли вони підбили нам нашу водовозку, вони обстрілювали її до кінця. Обстрілювали до кінця, не давали можливості людям пройти, щоб спасти. Під ворожим вогнем цим чотирьом хлопцям вдалося врятувати одного з поранених. Цілять бойовики і по мирних жителях. Від позиції наших військовослужбовців до найближчих будинків, де мешкають жителі Красногорівки, щонайменше 1000 метрів. Приходи в основному йдуть туди. Про що це свідчить? Це свідчить тільки про перше, непрофесіоналізм військовий орків, а друге, про те, що вони нехтують усіма гуманітарними законами і стріляють в мирних мешканців. Вони не можуть помилитись на 1000 метрів. Сусід каже, лежить і зараз літить. І воно літіло отак от. Більше року пройшло, от опять почалося. Нині по всій вулиці тут ось такі груди побитого шиферу. Дітей хоча б пожаліли. Вот, только шифер поміняли, вон все в осколках, хто не стріляє. Наразі місцеві тут чекають на чергове шкільне перемір'я. Руслан Смещук, Вадим Ривун, Антон Чеженко. Новини телеканал Інтер. Сьогодні відновлює роботу пункт в'їзду та виїзду Майорське. Нагадаю, його тимчасово закрили минулого четверга через обстріл бойовиків. Тепер стало безпечніше і командування ООС вирішило поновити роботу КПВВ. Кремль відмовився помилувати Олега Сенцова на чергове прохання архієпископа Сімферопольського і Кримського Климента. Про це повідомляє Кримська правозахисна група з посиланням на відповідь комісії Ямало-Ненецького автономного округу. У документі зазначається, що для початку процедури помилування Сенцов повинен сам звернутися до Путіна з відповідним проханням. Раніше бранець Кремля категорично відкидав таку можливість. Українського режисера Олега Сенцова у 2015-му засудили до 20 років російських таборів за сфальшованими звинуваченнями у тероризмі. На початку травня український політв'язень оголосив голодування, яке не припиняє дотепер. Україна передала Туреччині список політв'язнів, яких утримують в Росії і анексованому Криму. Про це повідомив народний депутат Мустафа Джемілєв. У переліку прізвища понад 60 бранців Кремля. За словами Джемілєва, передати цей список його попросив президент Туреччини Реджеп Ердоган ще наприкінці липня, щоб поговорити про ув'язнених із російським президентом. Нагадаю, торік у жовтні після домовленостей Ердогана та Путіна Кремль відпустив незаконно засуджених Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. На Кіровоградщині третю добу шукають 17-річну дівчину. Діана Хріненко зникла на День Незалежності, пішла святкувати до центру села Субиці Знам'янського району. Та за сотню метрів від дому зв'язок з нею обірвався. Уже за півгодини неподалік знайшли розбитий телефон дівчини зі слідами крові.
Що відомо про зниклу на тепер, дізнавалася Олена Бринза. 17-річна Діана Хріненко зникла вночі 24 серпня. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу, розповідають рідні Діани. До її будинку лишалось не більше сотні метрів. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Ведуться пошуки. Вона зникла буквально в считані минутки, секунди. Ми не можемо ніде знайти. Правоохоронці знайшли поруч із будинком розбитий телефон Діани зі слідами крові. Пошуки дівчини не припиняють ні на хвилину. Щодоби до пошуків залучається більше 200 осіб. Не лише з числа поліцейських, а й з Нацгвардії, рятувальної служби, небайдужих громадян, які так само допомагають нам з пошуками дитини. У Субицях створили штаб із координації пошуків дівчини. Його розмістили в будинку культури. Шукати Діану зголосилось майже все село. Ми прекрасно всі розуміємо, що це наша біда обща. Це не біда цієї сім'ї, це біда нашого суспільства. Що ми дожили до того, що зараз у мене троє внучок. Ми дожили до того, що я зараз ввечері боюсь внучок випустити гулять на вулицю. Це наша біда. Щогодини до села приїздять групи добровольців із Кропивницького, Знам'янки та Олександрії. Прочистують узбережжя, поля та лісосмуги. Рідні та односельці Діани не втрачають надії і просять усіх, кому відома будь-яка інформація про місце знаходження дівчини, повідомити в поліцію. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Вадима Тітушка, який побив журналістів навесні 2013 року, оголосили в розшук. Про це повідомив начальник кримінальної поліції В'ячеслав Аброськін. Чоловіка підозрюють в скоєнні розбійних нападів у Київській області з метою пограбування. Нагадаю, 18 травня 2013-го в середмісті столиці через конфлікт за участю групи молодиків постраждали журналістка Ольга Сніцарчук і фотограф Влад Содель. Пізніше за підозрою в хуліганстві на акціях затримали жителя Київської області Вадима Тітушка. Згодом райсуд Києва засудив його до 3 років умовно, а тітушками стали називати провокаторів, які брали участь у проплачених акціях. Медичні препарати на майже 2 мільйони гривень намагався вивезти з України громадянин Індії. Партію сильнодійних ліків правоохоронці виявили серед особистих речей іноземця, коли той оформлював документи на рейс у столичному аеропорту. Усі медикаменти вилучили, а на правопорушника склали протокол. Жителі селища Лисянка на Черкащині напередодні перекрили трасу. Ще від зими люди просили хоча б залатати на ній ями. Шляховики пообіцяли, що дорогу полагодять, щойно потепліє. І кілька днів тому слово таки дотримали. Але тепер їздити трасою стало ще небезпечніше. Чому? Розкажуть мої колеги. Ось так виглядає дорога регіонального значення Київ-Фастів-Звенгородка. Найжахливіша ділянка зараз у Лисянці та в бік Київської області. Були навіть такі моменти, що тут в одну сторону по 20 машин з колесами стоїть і в другу. Місцеві вважають, що траса розбита через інтенсивний рух фур. Великоваговики руйнують не лише дорогу, а й довколишні будинки. Якщо фура отуди їде і отсюди їде, розминутися не може і попід вікнами, ось тут ми камінці наложуємо, а їхні прицепи здорові ось. Люди не раз вже просили обласних шляховиків підлатати хоча б ями. На знак протесту перекривали дорогу ще наприкінці березня. Одразу після акції активісти отримали ось такий лист. Відповідно до окремого доручення Укравтодору номер 78/09/19.03.2018 року ліквідацію ямкості на дорогах міжнародного значення необхідно закінчити до 01.05. На дорогу національного та регіонального значення до 01.06.2018 року. Облавтодор таки взявся до роботи, частково засипав вибоїни величезним камінням. Через це розлючені люди знову вийшли на протест. Через годину після того, як пікетувальники перекрили рух на трасі, до них приїхав заступник начальника обласної служби утримання автомобільних доріг. Чиновник запевнив, ділянку від Звенигородки до Лисянки вже залатали. На подальші роботи наразі не вистачає грошей. Тому шляховики поки що лагодять щебенем. Це тимчасова міра для того, щоб забезпечити проїзд. Я так зрозумів, що... Це подивіться на отакі камінці, вони небезпечні лежать. Тому що як машини їздять, дітки ходять, і ще й літає.
Аби отримати відповідь, чи дозволено таким камінням засипати ями, наша знімальна група привезла зразки траси Р-04 на звітну прес-конференцію в Черкаському управлінні Нацполіції. Я ось просто покажу вам якийсь щілінь. Це ще не найвеликий. Такого повороту керівники служб не очікували. Неприпустимо, щоб люба фракція знаходилась на проїжджій частині. Це небезпечно. Хоч це буде маленька фракція, хоч це буде крупна фракція. Щоправда, відреагувати та належно оцінити роботу працівників автодору чиновники пообіцяли лише після нашого письмового звернення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Три десятки хлопців та дівчат, серед яких і іноземці, взялися безкоштовно ремонтувати приміщення для дітей-сиріт, багатодітних сімей та в соцзакладах. Професіоналів серед них немає, але натхнення та мотивації вдосталь. Наші кореспонденти продовжать. У містечку Лебедин волонтери опікуються житлом для багатодітних сімей і школою-інтернатом. Тетяна з Івано-Франківська зараз у декреті. На тиждень залишила дитину з батьком і приїхала допомогти. Облаштовують інклюзивну кімнату. Ми робимо такі підготовчі роботи, тобто спочатку ми вирівнюємо стіни, будемо білити, потім красиво його помалюємо, адаптуємо для дітей. Більшість волонтерів – студенти. Я вперше це роблю. Я намагаюся якось. Мене дуже спонукає, дуже мотивує те, що я це роблю з користю для когось. Будівельна бригада інтернаціональна. Більшість українців, чимало італійців, є француженка. Сімоне вже кілька років поспіль приїздить до України. У мене немає досвіду роботи на будівництві, але завдяки цьому проєкту навчився багато чого нового. І дуже вдячний за це. Безплатний ремонт зроблять і для багатодітної сім'ї учасника АТО. Зараз волонтери працюють у дитячій. Хочемо подякувати і спонсорам, які допомагають, і саме цим молодим людям, які працюють. Вони покинули все для того, щоб нам допомогти. Вони розповідають, як у них якісь особливості в Україні, тобто поділитися, які особливості нашої української такої культури. Головний на цьому об'єкті Максим Романюк – економіст за фахом. Волонтерить уже давно, вчить новачків. Після Лебедина збирається до міста Щастя на Луганщину відновлювати зруйновані обстрілами будинки. Ми, наприклад, будемо працювати в сім'ї багатодітній, дуже багатодітній, які беруть дітей в опікунство. Вони в одному будинку двохкімнатному живуть там, по-моєму, чи 18, чи 19 людей. І вони їм видали один будинок, але він не придатний абсолютно до життя. Цьогоріч Міністерство молоді та спорту виділило на проект 100 тисяч гривень. На ці гроші закуповують будматеріали та харчі для волонтерів. У нас перша половина дня – це будівництво, відбудова помешкань, малювання муралів, а друга частина дня, після 4-ї вечора, у нас культурно-освітня програма. У кожному місті волонтери працюють 1-2 тижні, потім вирушають далі. Андрій Кравець, Олеся Боровик, новини телеканал Інтер, Сумська область. Глава МЗС Канади Христя Фріланд скасувала візит до України, який мав відбутися сьогодні. Це пов'язане із терміновими переговорами між США, Канадою та Мексикою. Сьогодні стало відомо, що Вашингтон і Мехіко оголосили про завершення перемов стосовно двосторонньої угоди про вільну торгівлю і запропонували Канаді приєднатися до неї. Окрім України, Фріланд також скасувала візит до Франції, де мала низку зустрічей. Ангела Меркель і Дональд Трамп провели телефонну розмову. Йшлося про конфлікт у Сирії. Політики стурбовані гуманітарною ситуацією в регіоні Ідліб. Росію закликають вплинути на сирійський режим, щоб запобігти подальшій ескалації, зазначено в заяві німецького МЗС. У розмові лідери двох країн торкнулися і українського питання та обговорили розвиток торгівлі між США і ЄС. У німецькому Хемніці двоє людей дістали поранення через сутички правих та їхніх противників. Там другий день не вщухають протести через смерть 35-річного німця. Його ножем зарізала група людей, серед яких вихідці з Близького Сходу. Учора на вулиці міста вийшли близько 2000 мітингарів. Противники ж бурляли одне в одного пляшки з запалювальною сумішю та піротехніку. У справі про загибель німця поліція вже арештувала двох підозрюваних.
Зараз саме час залишатися спокійним і врівноваженим. Поліція веде розслідування, працюють органи прокуратури. Ви побачили нашу роботу. Крім цього, важливо, щоб на вулицях Хемніця і землі Саксонія ми не допустили діяльності насильників та анархістів, а забезпечили верховенство права. На острові, де розташована статуя Свободи в Нью-Йорку, сталася пожежа. Неподалік від монумента проводили будівельні роботи, і там загорілися 3 газові балони. З острова на човнах евакуювали 3,5 тисячі осіб. Одна людина зазнала легких травм. По обіді після ліквідації пожежі острів і саму статую відкрили для відвідувачів. Віденський зоопарк принаджує відвідувачів новою цікавинкою. Це панда, яка вміє малювати. Наскільки важливий для художниці пензлик та якими виходять полотна. Далі в сюжеті. Відень славиться чудовими митцями. Нещодавно їхні лави поповнила 18-річна панда Ян Ян. Її стиль різко вирізняється. За допомогою власного пензлика з бамбука панда створює шедеври, не виходячи з клітки. За кожну роботу отримує смачну винагороду – моркву або ж картопляні кульки. Як і кожен художник, Ян Ян надзвичайно уважна у виборі інструмента. Усе почалося із пензлика. Вона ретельно обнюхала його, спробувала на зуб. А коли зрозуміла, що смачно, вирішила, можна й помалювати. Тож тепер усі інструменти для такого живопису зроблені тільки з бамбуку. Картини панди – це чорні плями, які хаотично розкидані по аркушу. Утім, господарка зоопарку стверджує, навіть така творчість не має аналогів. Це перша панда-художниця у світі. В Америці вже була панда, яка вміла малювати. Однак тоді все було значно примітивніше. Пензлик закріплювали на решітці. Панда мала лише зачепити його, і виходила картина. Але Ян-Ян сама тримає власний унікальний пензлик і створює цілі полотна. На творчість панди впливає її самопочуття та внутрішній стан. Ян-Ян постійно проходить медичні обстеження, а під час малювання за нею наглядають кілька медсестер. Оскільки панди чорно-білі, ми дали їй чорні фарби і білі аркуші. Якою вийде картина, залежить від її настрою. Іноді твори експресивні та насичені, а іноді спокійні та мінімалістичні. Такі картини можна придбати. Продажем опікується місцевий фотограф-анімаліст. Запевняє, це не просто покупка, це внесок у майбутню творчість Ян-Ян. Якщо збереться сума 25 тисяч євро, він видасть ілюстровану книгу про панд з австрійських зоопарків. Одна картина коштує 490 євро. Ціну встановлюють з огляду на унікальність роботи. У світі таких лише сотня. До кожної додають сертифікат справжності. Ян-Ян уже не вперше стає зіркою. До всього, вона ще й перша тварина, яка народила в неволі, а завагітніла в дикій природі. Схоже, їй подобається смак слави. Оксана Гашева, новини телеканал Інтер. У Гавані кубинці приготували найбільший в країні національний коктейль «Куба Лібре». Назва в перекладі означає «Вільна Куба». Рекордний напій має об'єм 1000 літрів. Спеціально для нього організатори виготовили 2-метрову склянку і використали 200 літрів рому. Після встановлення рекорду напій розлили в маленькі келишки і пригощали ним усіх охочих. Це найвизначніший коктейль, який мають кубинці. Його складники – ром, наша кола і лимон. Без цього напою не відзначають жодне свято. Бажаю вам легкого та продуктивного дня. Наступний випуск новин мої колеги готують на 12-ту. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.